Всім доброго часу суток. Сьогодні у мене акцентна стінка буде виготовлена з декоративної штукатурки того марки Federal Lava. І вона буде виконана у мене в такому кольорі. По каталогу є 438. І так, перед цим у мене була поверхня пошпакльована шпаклівкою акрил-шпатель і погрунтована отакою грунтівкою. Чому я взяв противогрибкову? Тому що це новобудова і стіни тут, ну, вони висушені, але якийсь залишок вологі в стінах є, і я боюсь, щоб не пішов грибок, а так як ще грунтівка була по акції, так що я взяв її. До речі, розходи грунтівки такі, які пише виробник. У мене тут такі мали 40 квадратів і пішло десь близько 5 літрів. Це значить, що так як пишуть, що літра на 8-10 квадратів, так воно і є. Дуже гарний розхід. І так, перед після грунтування, перед лавою потрібно пофарбувати два шари фарби на латекс мат. Це латексна фарба, яка служить нам підкладкою під лаву, під декоративну штукатурку, і закольорована вона теж у колір є 438. І наносити буду таким валіком 9-мм волосом. Це не реклама валіка, це просто що отак. І так, приступимо. І так, я починаю з углів. Для цього використовую валік меншого формату. Просто отак закатую. Все, угли кути зробив внутрішні. І зараз беру великий валік і просто накладно фарбую цю поверхню, не лишаючи ніяких переходів, потьоків та іншого. Нема нічого складного. Покриваємо поверхню в один шар, потім десь годин через 6 покриваємо другий. І так, пройшло більше суток. Повертаюся до своєї акцентної стіни в кольорі, є 438 валік, вже взяв більшим волосом, ну, бо не зайшов мені, 13-мм, і просто-напросто все, що було пофарбовано вчора в день, я фарбую сьогодні ввечері. Все, немає ніяких складностей, просто рівномірним слоєм проходимося по поверхні. Як сказав один декоратор, переносимо фарбу з бюветки на стінку. Так воно і є. Так, пройшло ще 12 годин, висохла наша акцентна стінка. І зараз потрібно перемішати матеріал, що на неї закуплений. І я перший шар буду лави наносити валіком. Зараз я відлю сюди відро десь третину і розведу її ґрунтівкою процентів на 20. До речі, фарба теж розводилась процентів на 10, я її зразу розвів і фарбував два слої розведеної фарби. Повторюсь, матеріал після кольоровки обов'язково перемішати, обов'язково. І тепер на перший шар я його відсипав і заколочую грунтівкою. Так, ось отакі у нас вийшла така фарба. І просто-напросто закатуємо цю поверхню стінки. Дивіться, ось ближче. Нанесли. Воно таке, наче густе, і розкатуємо максимально по поверхні. Чим частіше ми робимо підход, то тим менше залишається шубка, що нам і потрібно. Ну і в такому ракурсі фарбуємо всю стінку. Це у нас перший шар лави. Його наносить хто як хоче. Я старий валіком, мені подобається. Хтось наносить стільний на двір, кому як зручно. Єдиний мінус, що буде закаляна рука по саме плечі. Ну, як кажуть, нічого страшного. Давай добре.
по витраті на цю стінку, оце на перший шар, тут десь 13 квадратів, пішло близько літра лави, грунтівкою. Отака ось шубка, це вона нічого страшного не робить. Це так і потрібно все. Так, пройшли сутки, я беру отаку, обична кьорка, в мене вона яка там 180-та чи така лиса, і просто збивши грінь. Все, воно все красиво виходить, і зараз буду наносити в лаву отакою кісточкою. Це другий слой, це він основний. Наношу кісточкою, формую кельвою. Я оцю стінку, вона десь квадратів 12, візуально розбиваю на частини і нанесу отакий участок, приглажу, потім далі приглажу і повернусь до оцього. Тобто шахматом поряд робиться і кожен раз приглажую попередній участок. І методом циклу я вже зробив такий висновок, що 5 приглажувань — це те, що треба. Мені подобається дуже. І так, після того, як я так легенько пробіся, я його вологою тряпчинкою протер, обезпилив і приступаю. Вмочаю в матеріал. До речі, я матеріали не розвожу. Я лише розвожу на перший шар ґрунтівкою процентів на 10 чи 15. А потім працюю чистим матеріалом. Ну, мені так подобається. Можна і на другий шар теж розводити. Кому як зручно, так і робіть. Слой повинен бути максимально рівномірним, тому що кильма буде зрізати те, що лишнє. Наніс десь близько квадрата, беру кильму пластикову, наношу на неї трохи матеріалу, щоб вона не прилипала. І починаючи від верхнього лівого кута, малюю уявну вісімку. Це я роблю перший шар, первинне проминання. Це я формую малюнок. А таких проминань у мене буде близько 5. Повторюся. Я так працюю в такій техніці, мені подобається, замовникам теж. Так що, але техніку лави, як і в будь-якій декоративній штукатурці, просто безліч. Вибирайте те, що вам до подоби, творіть і отримуйте задоволення. І так, тут вже малюнок сформований, наніс я матеріал трішки далі. І прим'явши цей участок, що вже наніс струну, це продовження прим'явши. Я повертаюся на початок того, що робив спочатку відразу. І приминаю тут. Потім я зроблю низ, примну його і повернусь до цього участку. І такими блокіровками малюнок буде сформований і двічі приглажений. А потім вже... Це добре робити на декілька рук. В даному випадку донька моя як оператор, вона ж мені її наносить, а я формую. Вдома це дружина допомагає. Ну, одним словом, сім'я декораторів. Я повторю, стінку я роблю десь 4-5 підходів. Кожен раз
приминаючи, збиваючи верхушки і роблячи малюнок більш дрібним та цікавим. Це я в моїй техніці. Так що я знімати не буду, завжди двічі прийнято. Знімати 3-4 раз не буду, а вже коли дійду до фінішного приминання, тоді всі деталі уточню. Так що ця стінка 12,15 метра квадратних. Відро в мене було 5 літрів і десь лишилось, може, пів літра. Тобто 4,5 літра на цю стінку пішло, і на калькуляторі розділивши, вийшло, що з 1 літра в 2 шари 2,7 метра квадратних. Так що майте на увазі, це при цій техніці. 4 підходи вже я зробив, виконав. Отак воно виглядав, і зараз роблю 5-й контрольний. Я взяв кільму, вона в мене чиста, волога. Така присилочка. Легенько пшикнув, щоб змочити. І працюю. Пшикнув. Від цього я, так би мовити, розбужую той матеріал, який вже трошки підзастив. І малюнок робиться більш плоским та більш красивим, ну як на мою думку. Біля кута збираємо скотчингом, вже непотрібний. І отакими рухами на відрив. Приглажуємо те, що там скурчилось. Ну, такий малюнок подобається мені і замовникам у вивізці. Все, чекаємо висихання. Ну, працюю далі, потім чекаю висихання і показую, що вийшло. І от декоративна штукатурка лава в кольорі 438 виглядає на центральній стінці от так. Да. От таким методом я наношу, таким грубим недомазанка. Отак воно в кваліті виглядає з лавою в кольорі 537, тож теж лава. Але акцент ось 438. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення.